У відео розповідаю про типову помилку, яку роблять ФОПи у заповненні декларації платника єдиного податку, а також ділюся декількома важливими порадами, тому рекомендую вам переглянути цей ролик до кінця, я впевнений, він буде для вас корисним. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. На момент зйомки цього відео розпочався третій квартал, а отже потрібно починати звітувати за другий квартал 2021 року. Станом на зараз для ФОПів в основному актуально два звіти. Перший звіт – це для ФОПа на третій групі декларація платника єдиного податку, тобто ФОП звітує, скільки він заробив за квартал. І другий звіт актуальний для ФОПа на будь-якій групі і навіть на загальній системі оподаткування – це об'єднана звітність за найманих працівників, а також розрахунки з контрагентами. Тобто звіт про свої доходи подає тільки ФОП на третій групі за результатами кварталу, перша, друга чи четверта група подають звіт в кінці року. А за найманих працівників звітують повністю всі групи ФОПів вже зараз за цей квартал. Тим не менше, є одна типова і важлива помилка, яку допускають ФОПи на будь-якій групі, і вона стосується заповнення декларації платника єдиного податку. Мова йде про 10-ту колонку декларації платника єдиного податку, а саме ту колонку, де ви записуєте свої КВЕДи. Яка в цій колонці виникає помилка? Всі ФОПи вже дуже добре знають, що вони мають мати і в реєстрі підприємців, і в реєстрі платників єдиного податку вибрані всі КВЕДи, по яких вони працюють. А по інших, що не вибрані ними як КВЕД, працювати заборонено. Це всі дуже добре знають. Але на цьому етапі якраз виникає одна типова помилка, яку я дуже часто спостерігаю. Перевірте себе. Якщо у вас вибрані КВЕДи в реєстрах, вам ці КВЕДи також потрібно дублювати і в своїй звітності. Не лінитися записати тільки основний КВЕД, а записати і всі додаткові. Якщо у вас їх є 15, 30 чи скільки, всі ці потрібно записати, ну або як мінімум записати ті, по яких ви отримуєте реальні доходи. Тому що якщо у вас в декларації немає КВЕДу, по якому ви отримали дохід, очевидно, що за це вас можуть позбавити спрощеної системи оподаткування, перекинути на загальну систему оподаткування і донарахувати всі відповідні податки загальної системи оподаткування. І ця помилка є досить типовою, яку я спостерігаю в багатьох підприємців. Якщо ви перевірили свою декларацію і побачили, що дійсно моя порада була для вас цікавою і актуальною, поставте лайк цьому відео і хочу вам нагадати, що в мене на сайті є детальна інструкція, де я пояснюю, як заповнювати декларацію платника єдиного податку для ФОПів будь-якої групи. Ви можете її завантажити за посиланням в підкасті до цього відео, в тому числі там показано, як писати всі КВЕДи. Насправді є ще одна важлива річ і типова помилка, яку роблять фізичні особи-підприємці. Знову ж таки, не всі, але досить вона масова і популярна, тому розповім вам про неї. Вже, напевно, всі підприємці бачили, чули дві важливі речі. По-перше, досить часто зараз державні органи Держпраці, податкова, заявляє, що скоро вони будуть проводити перевірки. Крім того, з багатьох областей України від своїх клієнтів я отримую повідомлення про те, що до них приходили перевіряючі і вручали їм інформаційно-роз'яснювальні буклети. Ці буклети їм вручали під підпис для того, щоб вони дійсно підписалися, що вони з ним ознайомлені і його отримали. Таким чином, інспектори готують нібито почву для того, щоб проводити потім перевірки, а підприємці не могли казати, що от ви тільки караєте, а закони нам не пояснюєте. Для цього вони і беруть від вас підпис на буклетах про те, що ознайомили вас зі всіма правилами. Крім того, також була досить гучною новина про те, що податківці в курсі, що перекази по картках фізичних осіб суттєво виросли, і за це штраф передбачено до 85 тисяч гривень. Хоча в контексті цієї новини досить цікаве питання виникає, а звідки податківці можуть знати, що кількість переказів виросла, якщо вони не мають доступів до банківського рахунку? Ну, звичайно, що тут треба розуміти, що, скоріш за все, статистику якусь банк їм передає, вони не мають персоналізовано по кожному інформації, але загальну статистику кількості росту переказів, скоріш за все, відслідковують і тому захочуть це більше контролювати. І якраз в контексті цього, яке виникає питання. Досить часто підприємці отримують гроші на особисті карточки і хочуть це включити в декларацію платника єдиного податку, а це є помилкою. І, до речі, в своєму іншому відео я детально розповів, для чого відкривати банківський рахунок фізичної особи-підприємця, кому це потрібно, кому це
не потрібно. Якщо вам це відео цікаво, запрошую вас його переглянути за посиланням в підкастці. Крім того, хочу коротко звернути увагу, якщо все ж таки ви записуєте дохід з карточки фізичної особи в декларацію платника єдиного податку, це має виглядати тільки як готівкова оплата. Якщо ви прямо напряму скажете інспектору, що ви отримали на карточку, а у вас карточки підприємця нема, це ризик того, що вам донарахують податок в розмірі 18% податок на дохід і 1,5% військовий збір, оскільки саме такі податки потрібно платити з доходу фізичної особи, а не підприємця. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли дізнатися для себе типові помилки ФОПів у заповненні декларації платника єдиного податку. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео, буду радий допомогти. Ставте цьому ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні ролики, та побачимось з вами в наступних відео. Попереду багато цікавого.